ООН обере нового генсека. Найімовірніше, організацію очолить Антоніо Гутерріш. Минулого тижня він отримав більшість голосів у Радбезі ООН. Тепер його кандидатуру має ухвалити Генасамблея. Антоніо Гутерріш – португалець. Йому 67 років. За освітою – інженер і фізик. Впродовж 7 років очолював уряд країни. А 2005-го став Верховним комісаром ООН у справах біженців. Працював на посаді 10 років. За цей час скоротив штат управління і домігся, щоб агентство швидше реагувало на світові кризи. Гутерріш закликав багатші країни давати більше грошей на гуманітарні програми. Попередній генсек ООН пан Гі-мун залишить свій пост наприкінці цього року. Він очолював організацію 10 років.